Пане Олеже, ви можете критикувати стан медицини в Україні, але зміни є. Деякі з них почалися іще до медреформи і продовжуються зараз. Чи для вас це не є показовим? Я думаю, що це не я критикую. Кожен українець, який стикається із медициною, особливо в селі, в райцентрі, в місті, він бачить ситуацію. Ті зміни, може, десь космонавти бачать, реальні люди бачать зміни, да. Фельдшера у селі вже немає, лікарів 70 тисяч минулого року виїхали з України. У Польщі мінімальна зарплата 12 тисяч гривень, в Україні лікар, який 8 років навчається, отримує зарплату 5 тисяч гривень. Хто тут буде працювати з такою зарплатою? Не кажучи вже про фельдшерів, які отримують мінімальну зарплату, і з неї ще майже 1000 гривень платять податки. Як я зустрічався із у заставні на Буковині, де медсестра Орися Михайлівна розказувала мені, що майже 1000 гривень платить своєї зарплати. Тому реально те, що робить сьогодні Супрун, це геноцид, а не медична реформа. Вона ставлениця транснаціональних корпорацій і міжнародних цих фармацевтичних компаній. Їхнє завдання одне, щоб українців було менше. От їхня політика. Тому закривають ФАПи, закривають лікарні, забирають можливості в людей лікуватися. Сьогодні в людини 39 температура, дзвонить на швидку, швидка не їде. Кажуть, ідіть до сімейного лікаря. Давлення 220 на 120, швидка не їде. Кажуть, ідіть до сімейного лікаря. Не дай Бог нікому мати таке давлення і таку температуру. Крім того, те, що сьогодні робиться, це просто економія коштів державного бюджету на українця. Десяток сімей в Україні може поїхати лікуватися за кордон. Мільйонам українців нікуди їхати. Тому їм треба ФАП у селі, їм треба лікарня, їм треба обстеження, їм треба ліки доступні. І ми пропонуємо, замість того, що робить сьогодні Супрун, ми пропонуємо альтернативу. Перше, це зміна державного бюджету, щоб передбачити в державному бюджеті лікування важких захворювань, зокрема онкології. Сьогодні, не дай Бог, онкологія, люди останні з хати виносять, у них на це грошей немає. Чому людина повинна помирати, бо в неї немає грошей? Діти, старики, молоді люди помирають через те, що в них грошей немає, купити ліки, які в 5 разів дорожчі, ніж у Польщі чи в Білорусі. Де Міністерство охорони здоров'я? Де Супрун? Де всі інші? Чому вони не працюють, щоб були знижені вартість ліків? Через те, що дорогі ліки, кожен другий українець купити їх не може. Через те, що немає грошей, важкі захворювання не лікується. Через те, що немає можливості страховку купити, теж немає допомоги ніякої. Тому ми пропонуємо альтернативу тому, що робить зараз Супрун. Перше, медична страховка за рахунок державного бюджету для пенсіонерів і для дітей, за рахунок бюджету, для людей, які працюють, за рахунок роботодавця. Друге, відновлення державного контролю за цінами на ліки. Не може бути такого грабіжа, коли на 20 мільярдів гривень минулого року продали фальшивих ліків, кого за це в тюрму посадили? І нажились на здоров'ї українців. Тому відновлення державного контролю за цінами на ліки, обмеження апетитів торгашей, які граблять народ, кримінальна відповідальність 15 років тюрми за продаж фальшивих ліків, розширення програми «Доступні ліки», щоб ті, у кого маленькі доходи, безплатно від держави отримували ці ліки. І головне – це збільшення зарплат для медичних працівників, лікарів, медсестричок, санітарок, лаборантів і усіх інших. Оце і є реальна медична реформа. Дуже вам дякую. Дивіться, насправді заробітні плати сімейних лікарів, педіатрів і терапевтів зросли вдвічі, а подекуди втричі. Така статистика є, і справді ми ці сюжети показуємо. Щодо медичного страхування, розкажіть, будь ласка, от ви хочете, щоб роботодавці оплачували тим людям, які працюють на них, за рахунок того, що вони урізатимуть основну зарплату, чи вони ще більше йтимуть в тінь, бо мають кудись відраховувати ці гроші? Ні, ми пропонуємо ті роботодавці, щоб менше платили податки. Зниження податків – це раз. І друге – звільнити від оподаткування мінімальну зарплату. Сьогодні 3 мільйони людей в Україні, зокрема санітарки, медсестри, виховательки, лаборантки, отримують мінімальну зарплату 4173. І неї майже 900 гривень платять податку. І платять такий же податок із зарплати, як мільйонер голова Нафтогазу Коболєв, у якого зарплата 6 мільйонів гривень на місяць. Чому бюджет повинні латати за рахунок саме кожденних? Підняти зарплату і звільнити зарплату мінімальну від сплати податків, щоб більше в сім'ї залишалось грошей, щоб могли купити для своїх дітей більше. Дивіться, 15 мільйонів пенсіонерів плюс дітей.
приблизно, я так порахувала, 6 тисяч гривень елементарна страховка. Це виходить 90 мільярдів гривень на рік. Це дорівнює нині загальному річному бюджету всієї української медицини. Ви пропонуєте решту програм просто не фінансувати? Ні, я пропоную просто проводити таку медичну реформу, щоб люди не помирали через те, що в них нема грошей купити ліки, чи через те, що в них нема грошей за хіміотерапію заплатити. Перше, це підняти зарплати лікарям. Друге, відновлення економіки. Де взяти гроші на медицину, на соціалку? Відновлення економіки, нові робочі місця, збільшення для людей зарплат, щоб було більше доходів до бюджету і будуть гроші на медицину. Повертаємося до попередньої теми села. Продамо землю, медицини не буде. Тому що землю один раз продав і доходів від землі більше не буде. А коли земля годуватиме українців, будуть продукцію переробляти, ось вам гроші на медицину, на дитячі садки, на школи. Тобто ключ до успішної медичної реформи – це відновлення економіки. Слабка країна, яка торгує сировиною, яка торгує дешевою робочою силою, грошей на медицину мати не буде. Де взяти гроші на медицину? Підтримку національного виробництва, здешевлення кредитів, привабливі інвестиційні стимули для інвесторів, щоб приносили сюди гроші, щоб створювали нові робочі місця, збільшення заробітних плат, звільнення мінімальної зарплати від податків, зниження податків для нових виробництв, зокрема на нове обладнання, щоб активізувати внутрішній ринок, щоб гроші були на освіту, на медицину, бо це найкращі інвестиції. Німецький канцлер Бісмарк казав, хто не фінансує освіту, той буде будувати тюрми. Я перефразую залізного канцлера і скажу, найкращі інвестиції, щоб Україна мала майбутнє, в охорону здоров'я і в знання наших дітей. Дуже от тоді важливе. Україна в цьому глобальному світі буде сильна. Просте питання. Ви ж проголосували за закон, який розпочав медичну реформу. Чому тоді ви були за, а тепер ви так її критикуєте? А хто сказав, що я проти медичної реформи? Хіба ви почули хоч і одне слово, що я проти медичної реформи? Ми за медичну реформу. Тому що так, як сьогодні в медицині, це неможливо. Коли людина приходить в лікарню і виносить останнє. Ми проти того, що зараз робить Супрун. Медичну реформу, яку коли те, що вони роблять, це не медична реформа. Це геноцид, коли вони за рахунок людей закривають лікарні, латають дірки в бюджеті. Медична реформа – це те, що ми пропонуємо. Медичні страховки за рахунок державного бюджету. Ми вже почули, для дітей і для пенсіонерів. Відновлення в державному бюджеті програм фінансування важких захворювань. Медична реформа, яку ми пропонуємо – це відновлення державного контролю за цінами на ліки, за кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків. Ви проголосували за цю реформу, яку сьогодні впроваджують. Я голосував за медичну реформу, щоб українці мали доступні ліки, доступну медицину і щоб не помирали через те, що в них немає грошей. Ну що, те, що робить нинішня влада, вона під розмовами про медичну реформу фактично забирає в українців шанс вижити при тій медицині, яка сьогодні є. Вони забирають в українців шанс жити в Україні. Я верну людям цей шанс. Ми зупинимо той геноцид, який сьогодні проводить влада.